Цього тижня на Східному фронті відчувається зниження і кількості, і інтенсивності обстрілів. Про це повідомляють у прес-службі АТО. Поодинокий вогонь бойовики вели по Донецькому аеропорту, Станиці Луганській і містечку Золоте, що неподалік Попасний. По всіх ключових точках фронту цього тижня проїхала наша Тетяна Штан. Вона бувала там в розпал боїв і сьогодні, наприкінці року, вирішила пригадати все і скласти реальну картину цієї дивної гібридної війни. Війни, що почалася з містечка із символічною назвою Слов'янськ. 13 квітня вперше прозвучала фраза «антитерористична операція». В цей день в бік Слов'янська висунулося 500 українських військових. З ними 20 БТРів та 2 вертольоти. Вони звільнять кілька блокпостів, але раптом на заваді їм стануть так звані мирні мешканці. 2 травня 2014 року визволяти захоплений Слов'янськ вирушила колона українських військових. Але ось на цьому мосту, в ось цьому місці їм дорогу перекрили місцеві мешканці села Андріївка. За спинами мирних мешканців стояли професійні військові. І коли українські солдати вже збиралися розвертатися, вони завдали удару. Спочатку їх обстріляли із автоматів, он з того керамічного заводу, а потім випустили снаряд із гранатометів. Того дня загинуло двоє українських військовослужбовців. Незрозумілим, українській армії протистоять професійно підготовлені бойовики із неабияким озброєнням. Фактично ми маємо того ж противника, але він повністю закривається мирним населенням. Ось так виглядала мапа АТО станом на 20 травня. Під контролем бойовиків майже вся Луганська та Донецька області. Виняток становить лише кілька міст. Українські військові виставляють на дорогах свої блокпости. Це дорога між Ізюмом і Слов'янськом. На цьому блокпосту проходила остання лінія фронту. Знак «Стоп» означав – далі починається війна. Перетнувши цю межу, ти вже не був захищений жодними знаконами, адже літали кулі та снаряди. В комплект будь-якого журналіста тепер обов'язково входить бронежилет та каска. Загальна вага цього всього спорядження – 7 кілограм. Але інакше там своє життя не захистиш. Передова всього в декількох кілометрах звідси. Ця дорога на той час одна з найнебезпечніших. Журналісти і військові рухаються лише колонами. Обстріл із лісопосадок може розпочатися будь-якої миті. Вже за місяць ситуація на мапі зміниться до невпізнаваності. Сили АТО разом із добровольчими батальйонами звільнять місто Маріуполь. Одні із найжорстокіших боїв відбудуться за Волноваху. І наші військові підійдуть в притул до фортпостів з терористів. Слов'янська, Лисичанська та Сєвєродонецька. У Луганській області найбільший прорив. Від Старобільська аж до Щастя. Більше 60 кілометрів. Всього за добу. Це, хлопці, починається щастя. У місті постраждали лише будинки на околицях, поруч із терористичними блокпостами. Маленькому містечку Щастя найбільш нещасливою виявилася вулиця Приозерна. Тут чи не всі в паркани, в дірках від шрапнелі. Терористи не очікували такого швидкого прориву і відступаючи залишили не лише арсенал, а й важку техніку. Оце цей міст ми спасли. Цей міст ми штурмували. Це була амфібія. Так це трофейна чи що? Да. Передова відтягнулася практично до околиць Луганська. Селище Металіст, що в 20 кілометрах від Щастя. І буквально там 5 чоловік взяли блокпост. За місяць територія підконтрольна терористам звузиться чи не вдвічі. Під контроль українських військових перейдуть міста Слов'янськ, Краматорськ, Артемівськ, Костянтинівка, Лисичанськ, Сєвєродонецьк та Попасна. Донець беруть у кільце. Сьогодні тут, завтра там. Ми самі не знаємо. Щодня війська крок за кроком просуваються вперед, звужуючи кільце навколо Донецька. Далі слідчі точки, які вже освобождені, починається зачистка, починається дальніше продвіження, скажімо так, сил антитерористичної операції по уменшенню території, займаємо цими уродами. Українські війська, натхнені перемогами, просуваються далі, стискаючи кільце довкола Донецька. Звільняють місто Вуглегірськ. Сльози радості, ми ждали нашу армію.
Не здали своїх визволителів. Аби замкнути кільце, залишалося взяти лише місто Іловайськ. Туди з трьох сторін підходять українські війська та добровольчі батальйони. Приймаю участь в освобожденні Іловайська. К сожалению, там дуже серйозна групировка противника. Але бійцям батальйонів Донбас і Дніпро таки вдалося зайти у місто і закріпитися у місцевій школі. Азов і Шахтарськ відступають. Уходимо, уходимо, уходимо. Луганськ також опиняється у оточенні українських військ. Вже зайняті селища Георгівка, Новосвітлівка та Хрещувате. Солдати лише чекають наказу, аби увійти у місто. Якщо їх по замислам нашого командування брати в кольцо і уничтожати, ми отримаємо другий Грозний. Якщо їх видавлювати, ми збережемо город і все остальне. Ось так виглядала мапа АТО на День Незалежності. Луганськ та Донецьк в оточенні, до перемоги здавалося один крок. Але все змінилося в кінці серпня. Щоб не дати українській армії заблокувати всі під'їзди до Донецька, Москва кидає під Іловайськ частини регулярної російської армії. Наші бійці опиняються в котлі. За кілька днів Росія відкриває другий фронт на південному кордоні України. По Гранцово дві неділі обстрілювали. З мінометів, з тих самих, з градів і з урагану. Три дня з гаубиць долбали. З пушок, з артилерії. Постанова сталася, взагалі там, мелочь. Вони зайшли назад. Російська бронетехніка цілою колоною увійшла у місто Новоазовськ. Прикордонники кілька разів доповідали командування про наближення ворога, але наказу тримати оборону так і не почули. Столкнувся з російськими БМДшками. Запросил у 101-го, это Галицкий, полковник Галицкий, его позывной 101-й. Каковы мои действия? Мне чётко было сказано в эфире, и это слышала вся застава. Улыбайтесь и машите ручкой. Кілька днів поспіль російські війська прибували на територію України і просувалися вглиб, займаючи міста одне за одним і готуючись до наступу на Маріуполь. Вони зайшли під руським флагом, а поцепили при нас там перецепляли наші розвідчики в бінокль, бачили, як вони знімали російські флаги, вони цепляли флаги ДНР. Цей наступ відрізає можливість українським батальйонам в Іловайську отримати допомогу з півдня. Всередині міста в оточенні опиняється 5 наших батальйонів: Донбас, Дніпро, Світязь, Херсон та Миротворець. Батальйони героїчно відбиваються, повідомляють про поранених та втрати і просять на підмогу важку техніку. До міста підходять солдати Збройних сил. Довкола утворюється ще одне кільце. Але прориву не вийшло. Важка техніка із Росії бере в оточення українських військових. Зі сторони Росії постійно йде обстріл градами. До місця боїв більше не може підійти допомога. Всім патрон патронів. Це дорога до Іловайського котла. Вони вже їхали нею, але їм так і не вдалося прорватися у місто. Два кольця оборони у них стоїть, там танки, артилерія, гради, там дуже складно. Через кілька кілометрів стане зрозумілим, підмога, яка прямувала на допомогу оточеним, розбита. Це бійці 42-ї танкової бригади. Так, ви хто? 42-й. Откуда двигаєтесь? Його знає. Комсомольс приїхав. Комсомольс, да? Нашу колону на... А далі солдати розгромлених підрозділів 92-ї та 51-ї бригад. Вони ледь вибралися із пекла, ще на підступах до Іловайського котла. Тишина, гул, безпілотник, воно починається. Бах-бах-бах-бах, пішла. Опять тишина, опять гул безпілотника. За кілька тижнів мапа АТО виглядатиме ось так. Терористи разом із російськими військовими розширять свою площу на десятки кілометрів. Зникне кільце довкола Донецька і десятки міст опиняться під контролем бойовиків. Лінія фронту у Луганській області переміститься у місто Щастя. Це стане передовою. В зоні АТО оголосять перемир'я. Терористи кілька разів намагалися взяти місто Щастя. Стратегічна мета – місцева ТЕЦ, яка забезпечує електроенергію регіон. Атаки тривали навіть під час перемир'я. Під час одного з обстрілів ми опинилися в епіцентрі подій. Міни розривалися зовсім поруч. Ось ці кілька метрів, які колись видалися вічністю. Цей підвал вже готували до багатоденної оборони. Заносили боєприпаси та провізію. Вибухи не стихали кілька годин поспіль, а потім розпочався ближній бій. Кулі літали по всьому подвір'ю, тому потрібно було пресуватися обережно вздовж стіни. Перша міна влучила ось цей будинок. Місто Щастя стане своєрідним форпостом на Луганщині. За нього українські солдати готові стояти до кінця. До нас в Щастя регулярно підходять люди і просять, щоб хлопці тільки не уходьте. Вибачте, ми тут кістьми ляжемо, але Щастя ми не залишимо. Людей не оставимо. Ще однією стратегічно важливою територією на Луганщині залишається Бахмутський шлях. Дорога від Сєвєродонецька до Луганська. Не дати через нього прорив, тому що вони тоді зайдуть
нам за спину. Ну, з часом вийде в кільці і Лисичанськ-Сєвєродонецьк. Тобто 90 кілометрів вони відтягнуть свої кордони. Донецький аеропорт для терористів і російського спецназу взагалі виявився нездоланною фортецею. Після десятків невдалих штурмів і численних втрат бойовики навіть почали говорити, що там сидять не люди, а кіборги. Кіборгами виявилися звичайні солдати із плоті і крові. Просто їм нікуди відступати. Адже коли терористи отримають аеропорт, то автоматично візьмуть контроль над селищами Пісками, Тоненька, Авдіївка. А це змусить відійти українських військових аж до Карлівки. Це стратегічний об'єкт, потрібен для того, для зміряння буферної зони 15 кілометрів від наших крайніх військ і 15 кілометрів від військ сепаратистів. Тому я так думаю, що ця буферна зона з учетом аеропорту якраз і буде закінчуватися на краю Донецька. А ось тримати лінію оборони у Маріуполі вийшли навіть пересічні мешканці. 2014 рік. Україна, Маріуполь. Я русский человек, рою окопы со своими приемными сыновьями, бывшими беспризорниками, от российских танков, защищая мой город. Это какое-то безумие. За таку позицію бойовики навіть кілька разів обстріляли Маріуполь. Гради летіли на житлові квартали. Прямо зараз російські війська атакують українські блокпости. Наступні два місяці мапа АТО завмерла. Одне перемир'я змінювалося іншим, але війна не припинялася ні на мить. Хотів би попросити, щоб люди молились. Щоб люди молились за серця наших солдатів, взагалі за цю війну, тому що тільки Бог її може припинити. У цієї молитви немає прописаних слів. Просто треба всім серцем вірити. І, можливо, вже наступного року зона АТО взагалі зникне з мапи України. Тетяна Штан, «Факти тижня».